Робота своїх юних вихованців привезла з міста Яремчі Світлана Менделюк. Жінка каже, що конкурс потрібний, бо дає дітям можливість показати свої вміння. Цей конкурс дуже доцільний. Діти показують свої вміння. Ми прививаємо їм любов до народної іграшки, привчаємо їх до праці. Ну і дуже любимо такі конкурси. І доказуємо, що ми потрібні. Позашкілля потрібно обов'язково. Відвідувачка виставки Марина Цюпа каже, що серед усіх робіт їй найбільше сподобалась піч. Тут всі дуже гарні роботи, я в захваті, дуже талановиті дітки, які представляють свої роботи. Ну, я думаю, що найкраще сподобалась саме ця піч. Дуже оригінальний виріб, зроблено так креативно. Голова журі виставки конкурсу Микола Якимечко говорить, що серед цьогорічних робіт виділяються сувеніри з українськими традиційними мотивами. Оглянувши представлені композиції, я бачу, що не просто якось поверхнево, як інколи буває сприйняття іграшки у нас дорослих відбувається, а є дуже цікаві екземпляри, пов'язані тісно з, власне, українськими звичаями, з українськими обрядами. На конкурсі виставці «Іграшка-сувенір» представили кращі учнівські роботи навчальних закладів області. Проте дітей, які виготовили сувеніри, на виставці не було. Олександр Букатюк, Роман Булелик, ЮА «Карпати».